У Запорізькому туристичному центрі відкрилась виставка графіки під назвою «Місто з альбому». Її автор, завкафедри дизайну електротехнічного коледжу Віталій Гончаренко, раніше працював переважно в техніці живопису. Паралельно робив замальовки, такі собі художні нотатки для майбутніх картин. Згодом графіка посіла окреме місце у його творчості. Я вечором після роботи, до роботи. Ідучи ввечері після роботи, до роботи або взагалі у якийсь окремий день, якісь роблю фіксації, нотатки. Таким чином із мого альбому виходить наше місто. Все присвячено якимось вуличкам, десь хортиться, без детального пропрацювання. Таким чином, щоб у глядача уява домислювала сюжет. Автор пише картини тушшю. Розповідає, складність цієї техніки у тому, що намальоване не можна виправити. До того ж, готовій картині потрібен час на висихання. Тож митцю неодноразово доводилося іти додому пішки, щоб у транспорті ненароком не пошкодити щойно створену замальовку. Цікаве його рішення, цікаве авторське в чому плані, що графіку він робить не друковану, робить від руки. Якщо раніше він працював більше там углем, сангіною, то зараз більше працює, бачу, тушю. Ну, тобто для молодого художника, взагалі, коли творчо працює, завжди щось відкриває для себе і для глядача. І я оце, дивившись виставку, скажу вам, що знає багато цікавих робіт в його нових. На експозиції представлено 41 аркуш формату А3, А4 та А5. Кожен із вигадливими зображеннями природи та міста. Конкретно оцей ряд мені більше сподобався. Тут, я знаю, зашифровані якісь місця нашого міста. І дуже цікаво споглядати і вгадувати, де це знаходиться саме. В цьому і вся фішка цього художника, я так думаю. Виставка графічних замальовок Віталія Гончаренка «Місто з альбому» триватиме до 12 грудня включно у Запорізькому туристичному інформаційному центрі.